цеглинка до цеглинки складеться в будинок, кажуть у народі. Ну, а сьогодні ми спробуємо дізнатися, як же створити міцний будинок, як побудувати якісний фундамент. Кажуть, для цього необхідно кілька нюансів. Це якісний будівельний матеріал, це погодні умови, ну і, звісно, майстер своєї справи. Саме з таким ми проведемо наш ранок. Доброго вам ранку. Це Андрій Куліда, майстер виробничого навчання Херсонського вищого професійного училища номер 2. І саме Андрій сьогодні буде нам відкривати секрети будівництва із цегли. Доброго ранку. Сьогодні я би хотів показати майстер-клас на таку тему, як мурування стовпа із керамічної цегли розміром 380 на 380 мм за допомогою металевого шаблону. Ну, поки що, чесно скажу, як для мене, ці поняття нічого не кажуть, але будемо розбиратися разом. Переконана, що господарі хоч раз у своєму житті, але стикаються з цим питанням, що треба побудувати, наприклад, той самий паркан. Так? Так. Добре. З чого розпочинаємо? Так? Ну, розпочинаємо з організації робочого місця. Робоче місце потрібно обладнати таким способом, щоб все було під рукою. Ну, до, наприклад, цегла керамічна у мене знаходиться з лівої сторони, розчин знаходиться з правої сторони. Ну, для того, щоб ми менше заощаджували наш час, треба розпланувати таким образом все під рукою. Наступне, коли ми організували робоче місце, ну, підготовлюємо наш інструмент, тим, яким ми будемо користуватися. До речі, от який інструмент має бути вдома у будівельника-початківця, скажімо так? Ну, по-перше, найголовніший інструмент – це ось така кельма муляра, яка складається з металевої такої пластини товщиною до 2 мм, і ось такої дерев'яної ручки з металевим буйком для, ну, металевий буйок предназначений для осаджування цеглини. Головний контрольно-вимірювальний інструмент – кутник, він називається. Ну, для чого, я думаю, понятно, для того, щоб ми мали змогу перевіряти наші кути. Будівельний рівень, ну, який предназначений для вимірювання горизонтальності, а також для вимірювання вертикальності. Куті. Тобто цей інструмент називається будівельний рівень, а у нас у дівчат, знаєте, як називається? Так. Бульбашка. Ну, наступний такий теж дуже важний інструмент, ну, як не інструмент, а пристосування, це контрольно-вимірювальна рулетка, для того, щоб ми мали змогу контролювати товщину нашої кладки, ось 380 мм. І наступний такий інструмент – киянка гумова. Для чого вона потрібна? Для того, щоб ми мали змогу осаджувати цеглу. У нас керамічна цегла. Яка ще, які види ще цегли? Чому вона нам найкраще підійде? Ну, в даний момент зараз, ну, це новітній матеріал і стараються, ну, більше з такою гарною цеглою виконувати свої там будинки, фасади. Але вона пустотіла, так? І від того нам треба більше розчин. Чи не обов'язково? Це не впливає того, що нам більше розчин. Це пустоти зроблені для того, щоб тепловіддача була більша і по мірі можливості, щоб цеглу зробити, ну, більш легкою. Давайте поговоримо ще про розчин. Що стосовно розчину, ну, ми тут в майстернях використовуємо тренувальний розчин, вапняний розчин називається у нас. Чому вапняний? Тому що він складається з піску та вапна. Розпочинаємо, дивимося по вертикальних швах. Обов'язково потрібно, забувся сказати, просортувати
цегли, тому що вона може бути різною, от, можуть бути різні грані, на 2-3 мм вони дуже впливають на наші шви. Щоб цього не сталося, потрібно заздалегідь розсортувати. Ну, мабуть, що укладання цегли – це не зовсім жіноча справа, але, як завжди, хочеться спробувати чогось нового. Андрію, можна і спробувати? Не можу, будь ласка. Ідеально. Ідеально. Що зрозуміло, до всього треба мати хист і завжди бути залюбленим у свою справу. Любіть все, що ви робите. Андрію, спасибі величезне за цей майстер-клас для мене, для всіх наших телеглядачів.